сини України, прославляймо малятко Христа. Відчиняйте двері самому, жаліз двоступає на поріг. Знак добра і Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці залишить свій слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих нових літ. Шукали добра, щоб Господі ваша дорога була. Сьогодні із ясел іду я до вас, у ваші стосунки, завжди і повсякчас, і з Богом, з собою, і з братом-сестрою, щоб ви у довір'ї жили між собою. Сьогодні із ясел до вас я прийшла, вам Божу любов, листів принесла. Що хочете, можете з нею зробити. Не прийняти, розп'ясти, убити. А можете просто сьогодні почати любити. Любіть, довіряйте, мудрі будьте, Бога шукайте. Із ясен приймайте царя свого, Христосся рождає. Слава Його.